Salty heathen. Перший раз я побачив Діану в кав'ярні. Я вона десь сиділа з подружкою, і мені так вона дуже сильно сподобалася. Таке враження, що все на світі якось так призупинилось трошки. І вона якраз сиділа, що так якось, напевно, випадково, чи що. Вона сиділа в такому яскраво-жовтому піджаку, і мені просто все остальне колір втратило. І я тільки бачив цей жовтий піджак. Він підійшов до мене, був трошки нагловатий хлопець. Я не погодилась з ним йти гуляти, він просто виніс мене з кав'ярні до Пропозицію я планував робити, напевно, півроку, але от готувався я до цього так конкретно, то був тиждень. І один день я сказав, що в мене мій малий на криші, і мені треба було його спасати, бо він, коротше, мама дзвонить в плачі, і треба їхти туди швидко. Ну я ж не розуміла, до чого це ведеться все. Я кажу, я не хочу йти, ну мені не потрібно на цю кришу лізти. Він мене, можна сказати, заставив на ту кришу вилізти. І там я побачила такі романтичні всякі такі штучечки, диванчик, світічки горіли, і він встав на коліна і запропонував мені стати його дружиною. Знаєш, в мене було багато часу подумати над тим, що тобі сказати сьогодні, але мені, напевно, всього часу на світі не вистачить сказати, як сильно я тебе люблю. Ти просто сиділа біля вікна в своєму яскраво-жовтому піджаку, і мені тоді здалося, що все навколо на світі просто потускло, і все втратило сенс, тільки одна ти тоді стояла, і мені здалося, що все, я просто не можу пропустити цього шансу. Знаєш, моя перша думка була, вау, де ти весь цей час була? Звичайно, мені треба було хвилин десь 40, щоб наважити заговорити з тобою, бо я просто ж не міг підійти і сказати привіт і так далі. Але від того моменту, коли я побачив тебе, я знав, що я повинен любити тебе всім своїм серцем, бо я просто не проживу без тебе. Our home. Just listen to the heart.